коли шукали відповіді на запитання. Що хочу сказати тої пісні, щоб ви завжди пам'ятали, що такі речі, як алкоголь, наркотики, тютюн і всі ці інші погані штуки, це все втеча від реальності, це такі речі, які вони проходять, ви це приймаєте, це є на другий день, і виходить такий самообман та сама біль, ті самі запитання, які у вас були, вони залишаються невирішеними. І в цій пісні хочу сказати, що ви завжди пам'ятали про того, хто є на небі, і зверталися до нього, і просили відповідь на нього запитання, щоб ви знали, що алкоголь, наркотики і вся ця погана штука, вона не виручає і не приносить ніякої користі. Поїхали, не будемо мовчити. На тихі води привів мене, одна лиш миті почав мене, твоя любов ніколи не мене. Мій Бог, а я так часто далеко від тебе, так далеко, наче місто під землю до неба, але таке ж сприйняття моє, така уява, насправді ж твоя рука мою завжди тримала, і коли падав, він підіймав, давав сили, коли все здавалося, не виносило, коли мільйон думок в голові одні питання, та все ж надія, вона помиляє останньою. Я намагався зрозуміти суть свого буття, і що чекає нас в кінці мандрівки життя, і навіть не століття, то взагалі на цілу вічність, чи зможу так ще потім глянути йому у вічі, бо не слова одне, інше голові часто, чи хвати цього, щоб віднайти, захопити щастя, чи хвати цього, щоб сказати ні, завжди правду, і як учасники, щоб тебе від не заплакати. На тихі води привів мене, одна лиш миті печаль мене, твоя любов ніколи не мене. На тихі води привів мене, одна лиш миті печаль мене, твоя любов ніколи не мене. З тобою, Боже, переможу всі незгоди, знаю, з тобою, я точно в темряві не заблукаю, з тобою, стає далека сурка світу, з тобою, ставати сильним, світити світом, ставати сильним, і все-таки йти проти вітру, а було б крила, і летіти, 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 порвати сіті, щоб у твої зброї знову встати, боротися з самим собою і не повертати, не віддавати зло на зло, хоча й болить, та внести добро. Навіть коли стається сам, не сам, і ти відчуєш, як захочеш небо, воно мовчить, але говорить до тебе, мовчить, але його почуєш душею, коли відкриєш серце, він промовить до неї, і всередині щасливо заміниться немого, побачиш те, що насправді лиш було приховане, побачиш, як світ помало потиця обрірку, як нижче те, що насправді є важливим цілим, як все оцінено, поділено сильними світом, точаться війни, нав'язують смертельні ігри. Правду пізнаєте, а правди вас вільними зробить, полюбить, тому що любимо не робити. Почуття ніяк не можна заганяти в браки, час помінятися ми маємо кожного ранку. На тихі води привів мене, одна лиш миті печаль мене, твоя любов ніколи не мене. На тихі води привів мене, одна лиш миті печаль мене, твоя любов. Пам'ятайте завжди про Бога, пам'ятайте, хто вам завжди насправді відповідає на запитання, і будьте завжди собою. Дякую.